Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залужний завершив підготовку до звернення до всіх українців. Буде гаряче у зв'язку з останніми подіями, волитим брудом, втраченими позиціями та перестановками. Вперше назвуться зрадники з папки вбитого СБУшника. Терпіння генерала луснуло. Він хоче звернутись до українців та розставити всі крапки над «і». Країну потрібно рятувати. Ключова фраза генерала. Зазначимо, конфлікт Залужного і Зеленського став однією з причин ситуації з Авдіївкою. Юліан Рьобке. Залужний хотів не допустити оточення і виведення військ в останню хвилину з великими втратами, однак Зеленський наполягав на обороні, пише оглядач Більд. Зеленський пообіцяв провести ротацію і допомогти захисникам Авдіївки, але минуло 6 тижнів, перш ніж прибуло підкріплення. В той же час родичі впізнали українських бійців з відео, яке нещодавно поширилося московитами у мережі. На кадрах розстріляні тіла лежать у приміщенні гаража номер 1, пише редактор видання «Спротив» Вадим Гладчук. Відомо, що розстріляли 6 полонених українських воїнів на позиції музей на Зеніті. Музей знаходився на території колишньої військової частини «Зеніт». Через те, що позиції декілька днів були в оточенні, всім, хто був ходячий, довелося з боєм прорватися з останніх сил. На жаль, було 4 неходячих хлопців поранені та ще 2 ходячих, які не мали шансів без евакуації пробитися. Швидше за все, хлопці були розстріляні одразу 15.02.24. Ще один з бійців перед смертю встиг написати «ні хліба, ні хуя» і води залишилося півпляшки. На кадрах з тілами один з бійців таки залишився тримати ту пляшку після смерті. Залишені поранені, яких розстріляли рашисти на Зеніті, це наслідок злочинного, несвоєчасного відведення з оперативного оточення в Авдіївці підрозділів шпигунами Зеленським та Єрмаком. Така доля могла чекати всіх бійців та командирів 3-ї ОШБР, яких за злочинним наказом відправили всередину Авдіївського котла для знищення. Неможливо перемогти ворога під керівництвом зрадників. Зіновій Бібрецький зазначає. Євробачення в Маріуполі. Сєвєродонецьк – це Україна. Лисичанськ – це Україна. Фортеця Бахмут – це Україна. І Авдіївка тепер – це Україна. Зеленський зі своїм шапіто попіарився в Авдіївці. І все, гаплик. Не перше цього слід було очікувати. В яке наступне місто чекати потужного візиту незламності ослика апокаліпсису? Деяка кількість українських воїнів потрапила в полон під час виходу з Авдіївки, генерал Тарнавський. В мережу Раша зараз викидає пачками відео загиблих полонених і допиту наших полонених. Серце кровою обливається, коли це бачиш. Загальні втрати ЗСУ під час проведення операції відходу з Авдіївського напрямку складають 811 осіб особового складу, з них 289 евакуйованих поранених. Достеменно відомо про 68 військовослужбовців, які у виконанні наказу командування ЗСУ здались в полон при виході з позиції «Зеніт», за інформ. Рідні 6 бійців 110-ї окремої механізованої бригади, які не були евакуйовані з укріпрайону «Зеніт» в Авдіївці, заявили про їхню загибель. Вони опізнали тіла на відео з російських пабліків, пише слідство інфо. Вийти звідти потрібно було ще 1-2 тому. Але лише вчора Зеленський дозволив Сирському зробити те, що давно хотів зробити Залужний. Треба було дотерпіти, щоб загинуло багато і в полон попало. Я не лох, знову зробив, як назвав Сталі. ПС, 110-та бригада назавжди вписала себе в історію, але мало хто знає прізвище комбрига або комбата 110-ї ОМБР та інших підрозділів, які місяцями обороняли Авдіївку, але за тиждень всі дізналися про Білий Вождь та його компанію, які одразу вірвалися на гумномарафон у телевізорі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.